Землевласники цілковито можуть покластися на інноваційні винаходи шанованих брендів «Штіль» та «Вікінг», представлені у магазині «Добрий господар». Потужні бензопили, мінімейки високого тиску, оприскувачі як бензинові, так і ручні, культиватори, аератори. Цей перелік позицій можна продовжувати, а модельний ряд – розширювати. Досить озвучити свої вимоги, і консультанти підберуть пристрій, що максимально відповідатиме вашим потребам. В ассортименте фирмы «Штиль» есть аккумуляторные, электрические и бензиновые мотокосы различного назначения. Электрические мотокосы предназначены для обкашивания вокруг деревьев, вдоль бордюров, либо клумб. Дуже тихі двигуни ідеальні для того, щоб працювати там, де існують обмеження щодо шуму. Для охайного підстригання країв у важкодоступних місцях косильну головку можна повертати під різним кутом. Бензиновые мотокосы – это правильный выбор, если вы хотите работать независимо от электросети. Они предназначены для заготовки сена, обкашивания территории с высокой травой, зарослями и сорняком. На одній заправці мотокосою можна пропрацювати близько 40 хвилин. Цей механізований помічник максимально проявить себе на присадибних ділянках, що мають нерівний рельєф. Власникам зеленого килиму на подвір'ї не обійтися без газонокосарки. Саме вона здатна тримати газон у естетичному вигляді. Легкі електричні газонокосилки «Вікінг» можна використовувати везде, де є електроснабження. Вони надіжні і прості в експлуатації. Електричний двигатель не производить вихлопних газів і працює намного тише бензинового двигателя. У магазині «Добрий господар» ця лінійка представлена як класичними моделями, так і універсальними, з новими запатентованими технологіями, які можуть застосовуватись для звичного скошування газону або мульчування. Мощні бензинові газонокосилки «Вікінг» створені для обкашування великих площадей. В зависимості від задачі можна встановити свій вибір на самоходній газонокосилці, або оснастити комплектом для мульчування. Ті, кому доводилося вибирати садового помічника «Штіль» чи «Вікінг» напередодні польових робіт, напевно знають, що у весняний період здійснювати покупку не лише завбачливо, а й економічно вигідно. Протягом 2 місяців, приміром, подрібнювачі та оприскувачі можна придбати на 10% дешевше за прайсову вартість. Мощні електричні змільчителі «Вікінг» перерабатують практично всі природні відходи, маючися в саду – обрізки деревів, кустарників, либо остатки рослин. Високі стандарти роботи з клієнтом оцінили не лише покупці, а й представництво компанії «Андреа Штіль». По підсумкам року магазин «Добрий господар» визнаний кращим у Дніпрі, а його власник нагороджений поїздкою на чемпіонат «Штіль Тімбер Спортс» до Ліверпулю. Тож купувати техніку, виявляється, ще й престижно. Наші вітання доброму господарю!